Топоніміка несе в собі велику енергетичну основу, як для міста в цілому, так і для кожного городянина, стверджують історики. Тому актуальна тема із перейменування Дніпропетровська та його вулиць підняла навуха науковців. Особливе значення для них мають центральні вулиці, що повинні бути названі на честь людей, які зробили вагомий внесок у розвиток Дніпропетровська. Тож історики зараз ледь не б'ються за нову назву для проспекта Карла Маркса. Розділилися на два табори – за Яворницького і за Поля. Я би означив би Поля все ж таки більшою мірою як підприємця, а потім людину захоплену, так? Якимись археологічними пошуками, історичними. А Яворницького однозначно це дослідник. Тобто там він все ж таки не був підприємець, він більше був управитель, тобто керівник, директор. Тому тут є суттєва різниця все ж таки. Дніпропетровськ, Катеринослав – достатньо молоде промислове місто. Тобто старе за традицією, але молоде економічно розвинуте місто. І модернізація, яка тоді почалася в кінці 19 століття, це повною мірою заслуга Поля. Правильно було сказано, що Поль – це типовий підприємець. Але, панове, Дмитро Іванович Яворницький не був типовим культурним діячем. Він не був типовим науковим діячем. Це була абсолютно неординарна людина. Ця людина, завдяки діяльності цієї людини, наше місто Катеринослав, Дніпропетровськ, через 2-3 місяці нова назва буде. Саме завдяки Дмитру Івановичу наше місто набулось той інтелектуальний, науковий, культурний шарм, який воно має до сьогодення. А комісія міської ради з перейменування міста та вулиць працює в напруженому режимі, кажуть у міській раді. Пройшло вже 7 засідань, розглянули 258 топонімів, в тому числі і назву центрального проспекту. З проблемою під кодовою назвою «Яворницький Поль» члени комісії вирішили боротися, запропонувавши компромісне рішення. Проспект Карла Маркса пропонують назвати на честь Яворницького, а ще один проспект також важливого значення – Кірова – на честь Поля. Пам'ятаю, 2-3 роки тому було в інтернеті голосування, і лично я голосував за Олександра Поля. Тобто чоловік, який приложив максимум зусиль, щоб із провінціального міста на базі різних поселень з'явився великий промисловий город, в якому ми зараз і живемо. Тому я думаю, що Олександр Поля – це найсправедливе названня. А комісія прийняла рішення по там, Яворницький. Уже прийняла? Так. Да. А Кірова буде Поля? А Кірова в Поля, так. Да. Тому що це була вулиця Полєва і как бы созвучна. Але я спілкуюся з депутатами, вони кажуть, ну раз тоді не то, буде центральний. Як наголошує пан Чебанов, обговорення комісії мають рекомендаційний характер. І останнє слово вже буде за депутатами міської ради. Надія Басіч, Макс Бодриченко, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.